Всіх вітаю, хлопці. Паніта панове, ми чекаємо жорсткої реакції світу на сьогоднішній російський терор. Ми чекаємо реакції партнерів, ми чекаємо реакції друзів, не просто спостерігачів. Ми чекаємо реакцію усіх тих, хто дійсно визнає статут ООН. Ми робимо все, що можливо. Открыли, все обрадовались, все сюда прибежали. Ну, это очень хорошее такое. В интернете посидеть могут, прийти. Дети могут уроки сделать, дети могут поиграться. Приходят с 11 до 2, дети играются. Посмотрите, например, я пришла сюда, сегодня телефон, фонари у меня стоят, заряжаю. Потому что без фонарей уже ночью 4 часа темно, сидишь в темноте. Командир БЧ-5 ГКП розпочати зароблення пробоїни в районі 43-го шпангоуту силами водолазів.